8:30 на годиннику. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії Валентина Гурова. Вітаю. Росія вдалася до агресивних дій по відношенню до України. У нейтральних водах військові сусідньої держави стріляли по українських кораблях, коли ті виходили з Керченської протоки. Два судна захоплені, ще одне заблоковано, повідомив речник Військово-морських сил України Олег Чалик. Відбулось термінове засідання Ради безпеки і оборони, члени якої проголосували запропонувати президенту України ввести військовий стан на 60 діб. За оперативною інформацією, захоплено бак Бердянський і РБК Яникапу, які буксуються. Бак Нікополь заблокований та слідує у супроботі окупантів. Катер не ушкоджено. Наразі є інформація про 6 українських військовослужбовців, які зазнали поранення. Це метод дій 2014 року, коли вони блокували наші кораблі в Донузлаві. Поставили паралельно танкер, поставили плавучий кран. Тобто використовуються ці гібридні, ці брудні методи стосовно заборони проходу порту. Перешкоджання і блокування військовими кораблями країни щодо заходу в порти та до прибережної зони іншої країни – це підпадає під міжнародне право як агресія. РНБО України визнала військові дії російських вояків проти кораблів Військово-морських сил України актом агресії проти нашої держави. І Рада національної безпеки і оборони внесла пропозиції президенту оголосити правовий режим воєнного стану на 60 днів. У центрі Миколаєва зіткнулись «Хонда» та маршрутка «Мерседес». Увечері в неділю 25 листопада на перетині проспекту Центрального і вулиці Рюміна у Миколаєві зіткнулись мікроавтобус «Мерседес-Бенц Спрінтер» і легковий автомобіль «Хонда Сівік». «Хонда», що повертала на проспект у напрямку вулиці Пушкінської, не пропустила маршрутку, що рухалась по вулиці Рюміна в зустрічному напрямку. В результаті дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. Автомобілі отримали механічні пошкодження. У неділю 25 листопада миколаївці влаштували ходу проти домашнього насильства. В день біля музею суднобудування і флоту зібралось понад 50 осіб. В руках у них були помаранчеві прапорці «Стоп насилю». В рамках демонстрації миколаївці пройшли колоною від будівлі Миколаївського художнього російського драматичного театру, а після по вулиці Соборній роздавали городянам тематичні буклети. Це всеукраїнська акція, яка влаштовується, щоб звернути увагу українців на дану проблему. У Миколаїві організатором ходи став Департамент праці і соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Наразі це були всі новини, тож ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь, до зустрічі о 13:30.